Так, ну що, хлопці, всім привіт. Якщо я правильно порахував, то це вже четверта. Не поняв, що це був за пролаг. А якщо правильно порахував, то це четверта вже пішла калібровочна. Ну а що там з нього вийде, то будемо зараз дивитись. У нас опять бінт. Так от, знову бінт, тож будемо дивитись, що з нього получиться. Купив. Умер. Я взяв собі для гейму опять вайпер, бо на бінді мені не максимально кайфово грати. Подивимось. Да ладно, мене захилили. Ніхера собі. Боже. Омен, омен, кілі. Най. Ха-ха. Ізі просто. Просто ізі. Ну це нормальне начало таке, де, ну... Головне, щоб на цьому началі все і не закінчилось. Бо то обично, як, ну, на нормальну пістолетку ти грав, то далі йде все по залупі. Там подивимось. Так то голов накидав нормально. Якби так було завжди, то я б ще й нормально грав. А то такі рандоми накидав, та і все. В общем, що ми? Ми зіграли три, виходить, калібровки. Всі три ми просрали. Так що, щось мені кажеться, що це ріл буде залізо. І на щось круте розраховувати вообще немає ніякого смисла. Ну я в принципі ні на що круте і не розраховую. Залізо! Залізо то було б максимально добре. Нормас. Що, в них хтось закупався? Надіюсь, що ні. Ні. Так, ну що, друга пістолетка. Ну, грубо говоря, пістолетка, то що, ну я не закупався, та й в принципі почти ніхто не закупався. Чого ж. Тож кільчик зробив. Такий рандомний, теж там, по-моєму, в голову да, один залетів, так що нормально. От зараз починається жопа. Коли я беру це вандала або фантома, починається реально лажа, блін. Бо я привик до стрілянини з пабгу. А тут то пуля так не летить взагалі. Ну от, понімаєш, зараз би б нас пікнули двох зразу, та й все. Тут у нас іде чисто КС-очка, розумієш? Ну а я взагалі не КС-ер. От прям взагалі. Нормас. Прочекав. Ну на розмін вийдіть. Той в тупу стоїть, блін, я хер знаю, що він ожидає. Забей. Ну от, от тепер почалося те, що всі да. Понімаєш? Бо коли пістолетка йде, то я ще можу хоч сам щось зробити. А коли йдуть автомати, ВПхи, то все, пішла залупа рідкісна. Ну це тепер все, та отак і буде до кінця гри. Як би мені не хотілося зіграти по-іншому, от-от-от-от, все, до кінця гри оце так і буде. Ох. Пытаюсь себя приучить, но... Пока нихера не получается. А диво, они сейчас запалят себя. Ничего доброго, все не выйдет взагалі. Что, можно кое-что ждать?
но те додики уже вроде заходят. Руты, руты, руты. Эйд, what you doing? Эйд. Ну что они делают? Ну все сейчас сдохну. Че им тут остался? Окей. Применяю газ. 30 секунд. Он here. Спайк на П. Всего хорошего. Спайк, ты спайк, man. You fucking idiot. Спайк у меня. Ты хлебало закрый. Вот максимально бесит, блядь. Ну это все, это четвертый слив калибровки, потом еще пятый запорами, подивимся, что она даст. Залезу. Я ни разу не калибровался ниже, чем бронза 3. В основном моє звання це Silver 2, це якесь прокляття. Но чувствую, що цього разу це буде реально залізо. Ще один слився, це вообще супер. Просто супер. Щас би, блядь, заходити в рейтинг і афекашить. Та може ти включишся? And... Боже, яке говно я зібрав, блядь. Нахер я туди пішов, блядь. Ой. Надо було просто отіграти через тунельчика це сюди і все. Тим паче я його блокнув і було все нормально. Hey. How is he buying guns, though? Да, кстати, пушку-то купила. Заметь, ну чисто слив. Я не знаю, нахера так робить, блять. Но це чисто говно. Так, ну в мене є ульт. Надо попробовать зайти на А через ульту. Не знаю. Сейчас мы закроем окошечко там. Туда пикну я, короче, токсик. И попробую юзнуть ульту. Если никто справа не убьет меня. Бо у нас смакиш отсутствует. Севенти прим. Джи-джи. Джи-джи. Зайшли. Ну, ми зайшли. Так, як я планував, но там даже не було смисла льту юзати, тому що вони розсипались сразу.
Maybe, если б вони через лампу сыграли, так як я, ми б там смогли продавитися і вийти, но тоже не факт. Ну та це все, типи поплили, того що нас как бы четверо осталось. І... ГГшка. Зато буде быстра катка, не буде відоса на 40 минут, як в прошлый раз. Мимо, чел. Блять, да як вони успівають усі здихати, блять. Ну я просто в шокі. Ну ми вроді нормально заходимо. Ну пиздец. Я в шокі. Блять, нирни в ульту. Для кого вони юзаються, блять, хер його пойми. Короче, все, можна по бирику сливати. І не париться. Ну я-то попробую что-то настрелять. Может хоть якось на калибровку повлияю, но по факту це уже пиздец. Все. Я не вдуплю, что тут Омен. Ой, не Омен, а Чембер не стоит. Та ти, сука, можеш убити хоч когось, блядь. Пиздец. Ми купили неплохие пушки. Блядь, двоих мог убити спокойно. По 60 дав, блядь, і все. Говна кусок. Сука. Что скажете, хлопцы? Что-то там 6 преданных осталось на канале. Типов, які постоянно дивляться видосы. Вы хоть комментарии какие-то пишите иногда. Я типа читаю. Восемьдесят восемь, сука, та я ж нормально запушив, блядь. Ой, блядь. Що, блядь, здаваться? Серьезно? Ну, типа, щоб час не тратить, давай. Ну, типа, бля, а що ти тут зробиш нахер, блядь? Це чисто, щоб економити час. Зато самий короткий відос по калібровці. 13 минут. Ізі просто.